Подарунки для військових формують активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». До цієї акції долучилося більше 10 освітніх закладів нашого міста. Це саме про Хмельницький ми говоримо. Це і ліцеї, і гімназії, загальноосвітні навчальні заклади, наші дитячі садочки і також позашкілля. Але така акція відбувалася не тільки у нас в місті. Ми знаємо, там, де наші філії дуже активно долучились до акції «Подарунок від Святого Миколая для наших захисників» в Ізяславській громаді, в Старокостянтинові і в інших громадах, де є активний волонтерський рух. Про старт акції волонтери оголосили наприкінці листопада. За цей час до їхнього штабу привезли понад 300 коробок із різним наповненням. Військовим передають солодощі, каву, чай, шкарпетки, устілки, балаклави та хімічні грілки. Це все те, що точно зігріє серце і тіло наших військових. І я думаю, що в першу чергу це дуже важливо, що вони відчують, що про них пам'ятають, що їх чекають, що їм передають малюнки, що їм передають листи і побажання швидкої перемоги. Окрім листів із вдячністю, діти разом із дорослими виготовили для військових обереги. Наші військові люблять носити такі от обереги. Якщо вони маленькі, вони там біля серця, біля бронежилета, разом з світлинами своїх рідних. Якщо це авто, то звичайно почеплять в свої авто волонтерські. Якщо це янголята, то вони обов'язково де місце, де вони відпочивають, перепочивають, також в бліндажах вони також розміщають. Подарунки для військових, які перебувають на запорізькому напрямку, повезли волонтери захисту. Я особисто їду туди, буду супроводжувати цього білого оленя і тих моїх ельфів, які передадуть хлопцям особисто в руки. Я прийшов з Карпат, тому що така невеличка мелодія. Оце так ми до хлопців їздимо і де ми буваємо, граємо на дримбі. Всім дякуємо, ви наближаєте перемогу, всіх любимо. Україна понад усе. Слава Україні! Героям слава! Акція «Подарунок воїну» триватиме до кінця року. Принести пакунки може кожен охочий до штабу громадської організації, що за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.